Автополі нині не в моді. У Тернополі їх поступово замінить північноамериканська катальпа. Заморська рослина, кажуть дендрологи, добре приживається в Західній Україні. Першу сотню дерев висадять у парку імені Тараса Шевченка 20 квітня, у День довкілля. Приблизно воно як каштан суцвіття має, а листя як бузок. Висотою, значить, при сприятливих умовах, до 15 метрів висоти, кажу, широколиста. Це буде кром, кажу, ще раз, кром острівка Чайки, кажу, по периметру. Ями для катальп вже викопали. Після цього завезуть чорнозем, аби вони добре прийнялися. Проте спеціально вирубувати тополі задля нових дерев не будуть. Молоді рослини садитимуть на місці старих тополь, які вже віджили своїм. А живуть дерева 60-70 років, кажуть чиновники. Парк був заложений в 53-му році. Це вже якраз 60 років, кажу, що вже треба повністю омолодити. Тим більше, тополя – це є для астматики алергетична, кажу, в цивілізованому світі її вже немає зовсім. Тільки в нас, от, в Тернополі ще ми. Хоч вона свою роль викрутила, тому що це було колись болото, парк Шевченка. А наскільки ми знаємо, так, дендролог говорить, що тополя за добу бере 500-600 літрів води. Полюбляють вологу і катальпи. Натомість їх цвітіння, на відміну від тополиного пуху, алергії не викликає. Вартість однієї рослини – 80 гривень. Частина грошей – з міського бюджету, решта – внески меценатів. Цьогоріч за гроші благодійників планують посадити і сосни у парку національного відродження. Долучитись до озеленення міста можуть і тернополяни. Проте без самодіяльності, наголошують чиновники. За посаджені без їх відома дерева штрафи не менші, ніж за зрубані рослини. Комунальники й самі намагаються омолоджувати зелені насадження. У м'яких породах дерев, як от верба чи липа, вдається зрізати старе гілля, аби вони розпустили молоде. Щороку у місті вдається замінити чи оновити до 300 дерев. Попри це, працювати ще є над чим. Молодим рослинам часто не дають зміцніти собаки, яких господарі вигулюють у парках.